Вітаю! В ефірі програма «Музмікс» та я, її ведуча Олександра Черешнева. А це означає, що зараз на вас чекають свіженькі прем'єри від українських виконавців. Отож, сьогодні в програмі ліричний трек про емоційне вигорання, пісня про силу жіночої любові та сингл про світло і тепло людської душі. Пам'ятайте, щотижня у «Музміксі» ми будемо знайомити вас з музичними прем'єрами, розповідатимемо безпосередньо про них, а також про їхніх авторів. І знаєте, що найцікавіше? Кожен з вас може надіслати для нас свій кліп, і ми обов'язково покажемо його у наступному випуску. Розпочнемо з пісні, у якій кожен впізнає частинку себе. Аверін та Чурсанов презентували новий трек «Незабудки». Виконавці нагадують, життя дуже коротке, тому потрібно жити тут і зараз. Виражати всі свої почуття і не боятися, навіть коли здається, що це невзаємно. Бо прикро буде багато років мовчати і втрачати можливість по-справжньому любити. Можливо, саме ви той маяк для цієї людини. У центрі Києва «Просто неба» на даху артисти записали муд-відео до пісні. Це було на початку літа, тому що саме ця пора року асоціюється з коханням. А зараз дивимось. Аверін та Чурсанов «Незабудки». Що спитала би ти у неба, без адреси писавши листи? В цьому місті так сумно без тебе, світлофори, мовчання, мости. Стою біля вікна, один, і квіти у руках. Тобі, можливо, що про нас вже забула ти. Я з блакитного неба. Наступний трек – це нова пісня від українського гурту «Оріонік» «Світло». Блекаут та відключення світла, які були взимку в Україні, підштовхнули та надихнули написати цей сингл. Лідерка гурту та авторка пісні Анастасія Рен запевняє, що навіть через лють та ненависть, які виникають у нас у душі, через трагедії та втрати у війні, серця українців сповнені світла і добра. Це відрізняє нас від ворога. Трек «Світло» – це пісня про неймовірне добро і тепло душі, яке здатне врятувати навіть людину в найважчі періоди. «Оріонікс» презентували з піснею й муд-відео. Уже традиційно лідерка гурту була режисером. У новому відео вона з'являється у трьох образах, що стилізувала власноруч. Гайда дивитися! «Оріонікс» – «Світло». Мережі нема, свіча вже догорає,
про неймовірну силу кохання. Співачка Морозова презентує пісню «Вона». Виконавиця запевняє, її пісня – це голос нашого народу. Морозова присвячує цей трек усім українським жінкам, які стали сильними і незламними. Вони чекають своїх рідних з війни. Ліричний та емоційний трек чарує своєю простотою та водночас глибоким текстом. За мужніми нашими воїнами стоять вони, їхні кохані. Сингл «Вона» показує жертовність, безмежне кохання та віру українських жінок. Разом із треком вийшла й відеоробота, яка підсилює емоційність пісні. Про дивовижну силу любові жінки, яка серцем і душею зі своїм коханим, який на війні. Слухаємо у пісні «Вона» співачки Морозова. Чому вона тут і за що він там? Чом послухала його, чом лишила одного дивитись у вічі війні сам на сам? Гурт «Ембріз» випустив трек про вигорання та втрату себе під назвою «Знов не сплю». Цей ліричний сингл – нагадування про те, що незважаючи на будь-які негаразди, потрібно залишатися вірним собі. Ось що дійсно важливо. Фронтмен гурту Олександр Біляк вважає, що найбільший страх – це втратити мрію, забути заради чого живеш і куди прямуєш. І дуже страшно стає від того усвідомлення, що чим доросліше ми стаємо, тим меншими стають наші мрії. Контрастний кліп разом із піснею були випущені за 2 дні до катастрофи на Каховській ГЕС. Учасники гурту розповідають, що задля відео їм довелося лежати на холодному асфальті. Проте це ніщо порівняно з тим, що пережили люди, які опинилися у біді. І дуже важливо їм допомогти. Під відео на Ютуб можна знайти посилання на збір коштів для допомоги. Дивимось «Ембріз, знов не сплю». Тебе загубив, час спливає, мрії забуті, не шукаю.
Я більш не кричу по мій голосів, не плачу, сміюсь, нема почуттів. Посеред ночі знов світає світло від свічі, все ще грає. Я знов не сплю, я знов стою на краю, крізь всю пітьму я наче щось втрачаю. Скажи, чому я вже не пам'ятаю, звідки прийшов, куди йду, я не біжу, втікаю. Те, що було раніше, неможливо повернути. Щасливі години чи безжалісні години скрути. З рідними хвилини їх навічно розтягнути б, їх зібрати б знову, знову почати б розмову, знову згадати всі мрії під нами на колискову, знову піднайти надію у місті, хай не святому. Зараз зовсім інші дні, чи ти світ став ще холоднішим. Я не знаю, куди йти, шукаю світло у тиші. Я знов не сплю, я знов стою на краю, крізь всю пітьму. Яка написана у перший день війни. Виконавиця «Ластівка» презентувала трек «Світлом для тебе». Авторка розповідає, що сингл вона написала 24 лютого, коли перебувала з дітьми в окупації. Цю пісню «Ластівка» написала для свого чоловіка, військовослужбовця ЗСУ. «Світлом для тебе» – пісня про те, наскільки сильною є підтримка українських жінок для найсильніших та найвідважніших наших воїнів. Цей трек про почуття і переживання. Кожна жінка хоче стати опорою, надійним тилом і бути світлом для свого героя. Про віру і силу слухаємо у пісні «Світлом для тебе» від співачки «Ластівки». Силу просити по кожну хвилину, подарувати надійні крила, щоб завжди сонце тобі світило.
треба бути світлом для тебе, бути надійним тилом, стати твоїм орієнтиром, давати невидиму силу, просити Бога кожну хвилину, подарувати надійні крила, щоб завжди сонце тобі світило. Наостанок – ліричний трек про кохання. Юний співак Максимілевич випускає пісню «Очі». Автор пісні запевняє, що інколи для стосунків одного почуття кохання замало, як би прикро це не звучало. Лише згадка залишиться у душі та серці. Нічого більше. У синглі зображено ідеальну картинку, проте в житті ідеального не існує. Завжди залишається надія на краще. Проте мало любити, потрібно і працювати у стосунках, бо інакше, як би ви не трималися, разом бути не вийде. Пропоную слухати цей душевний трек. Максимілевич, «Очі». Очі, ніби зорі, дивився би весь час. Всі пісні мінорі, пісні всі не про нас. Залипаю довго у твоїх очах, я не можу перестати ніяк. Закритими очима дійду, як корабляти мій маяк. Я засипаю темне місто, дає про себе знати, розсипаюсь на уламки та не можу зібратись. Я не можу зібратись, я не можу зібратись, я не можу. Очі, ніби зорі, дивився би весь час. Всі пісні мінорі, пісні всі не про нас. Очі, ніби зорі, дивився би весь час. Всі пісні мінорі, пісні всі не про нас. Не варто сумніватись, тільки знай, що я для тебе. Часу нема, він так летить, його нам дійсно треба. Нас різні полюса, але з'єднати їх можливо. Чуєш, ти та одна, яка всім зачепила. Я засипаю темне місто, дає про себе знати. Розсипаюсь на ламки, та не можу зібратись. Я не можу зібратись, я не можу зібратись. Я не можу. Очі, ніби зорі, дивився би весь час. Всі пісні минорі, пісні всі не про нас. Очі, ніби зорі, дивився би весь час. Всі пісні минорі, пісні всі не про нас. Якщо ти створюєш хорошу музику, прагнеш розвиватися і мрієш про велику аудиторію, у нас є для тебе пропозиція. Надсилай нам свій кліп та прес-реліз на електронну пошту або ж у соціальні мережі. І чекай на наступний випуск програми «Музмікс» з твоїм кліпом. В ефірі була програма «Музмікс» та я, її ведуча, Олександра Черешнева. До зустрічі у наступному випуску.